Ну, взагалі, я стрес можу знімати іменно музичним інструментом, бо скрипка і якби музика – це моя душа. Ну, ще один є спосіб, як я можу зняти стрес. Це або гра на фортепіано, або співати. Саме найбільше я можу зняти стрес іменно співом. Не знаю, воно мені дуже допомагає, я вам так скажу. Дуже просто, лягаю спати. Телевізора дивлюся на роботу, мені нема коли стрес. Весь час в роботі, весь час в зіженні, то з внучкою, то на роботу. Мені нема коли. А я працюю, я живу ще все літо, роботи хватає, і так знімаю свій стрес. П'ю каву, відпочиваю з дружиною, вихідний день. Допомагає робота, скоріше всього. Робота, гарні дівчата, поглянув, вже зразу легше стає. В принципі, так, більше клопоти знімається, коли ти більше працюєш, коли ти більше якось відволікаєшся на якісь інші справи, стараєшся менше новин читати, тоді, мабуть, стресу менше стає. Сімейна, мабуть, обстановка краще всього. Ну і робота також в чомусь. В принципі, якось так. Цей період, мабуть, в цьому і знаходимо антистресові, скажімо так, всі моменти. Праця, немає часу просто думати про щось інше, весь час на роботі. Буває по-разному, буває там психую, буває плачу. Якщо немає друзів, то в мене є картини по номерам, я сижу, малюю і більше заспокоюю. Гуляємо, приймаємо ліки, антистрес і таким чином справляємося з стресом. Природа, як дача. Діти, внуки. Діти, да, внуки. Ну і все, таке. Дім, приватний сектор, да, приватний є якась робота. Робота. У мене троє дітей, знаєте? Ну, не знаю. Діти, мабуть, їй допомагають розряджати цю обстановку, як то кажуть, під час війни. Не хочеться показувати той свою слабкість, щоб діти не бачили цього всього. І, ну, треба триматися, ми ж Україна.